Жахливий стан автомобільної дороги Калуш-Жидачів, яка знаходиться в аварійному стані, змусив мешканців села її перекрити, вимагаючи негайного ремонту. Люди не раз зверталися до різних інстанцій із даної проблеми, та відповідь одна – коштів ніхто не виділяє. Ця дорога знаходиться на балансі облавтодору, який вже не в змозі вислуховувати обурення жителів прилеглих сіл. До місця пікету людей на час перекриття дороги приїхало чимало автомобілів. Водії виходили з машин і просили, щоб їх пропустили. Власники транспортних засобів з розумінням ставляться до акції протесту. Але водії і люди, яким потрібно добиратися додому чи на роботу по цій дорозі, стають заручниками ситуації. Це правильно. Бо нема по чому їхати. Це правильно, я згідний, тут бездоріжжя, це всі знають. Але в мене зривається поставка, у Жидачеві я маю бути на 12-ту годину. Скажіть, будь ласка, чого не об'явили, щоб об'їхати, я був би об'їхав другою дорогою. Через три я був би годину собі підібрав. До людей, які перекрили рух на дорозі, приїхав голова райдержадміністрації Василь Петрів. Пікетувальники одразу почали вимагати від нього допомоги у ремонті траси. В свою чергу очільник РДА позитивно оцінив дії людей, зі спокою протестувальників пообіцявши, що ремонт дороги розпочнуть вже сьогодні і через кілька тижнів завершать. Жителі села наполягали на капітальному ремонті, та на це грошей немає. Є домовленість от зі мною, є тут головний інженер нашого райавтодору, йому дана команда, він починає, коли? Сьогодні вже працюють? Ми вже почали працювати. Ми почали працювати і мені пообіцяли, що до території Львівської області вони оцю дорогу, всі ямкові ремонт, ну не повністю так, як, але ямковий ремонт, вони десь до якого числа? До 25 вересня ви відремонтуєте. Три тижні вони відремонтують. Відтепер за ремонтом даної дороги люди слідкуватимуть особисто. І в разі, якщо вона не буде відремонтована в обіцяний термін, знову вийдуть на акцію протесту.